Вже не перший раз запитують щодо моєї шліф приспособи, тому вирішив зняти відео, як вона влаштована. Іде ось така втулка з підшипниками, закріплена на державці від різця. Потім ось такий вал. Тут кріплення, як у бормашини. Тут з'єднується. Потім ось таке кріплення для моторчика. Воно сюди на різьбі заходить. Це зроблено для монтажу самого вала, щоб він не вискакував. Там стопорним кільцем кріпиться. Ну і сюди моторчик, який потім через цей отвір на його валу кріпиться. Сам шпіндель. Все доволі елементарно, компактно, просто. І зарекомендували себе дуже добре.